Коронавірус далі ближче підбирається до України. Перший випадок виявили в Білорусі. Надійшли остаточні результати аналізів українки в Італії. Вона таки хвора на коронавірус. Тим часом ще двоє українців із круїзного корабля Даймонд Принцес, що стоїть в Японії, заразилися вірусом. Але одна жінка вилікувалася. Відтак у світі нині інфіковано четверо наших співвітчизників, троє в Японії і одна в Італії. Загалом на планеті заражено понад 83 тисячі 300 людей. Загинули 28 58 одужали майже 36,5 тисяч. Раніше сьогодні стало відомо, що недуга вже потрапила до Литви, Нідерландів, Нової Зеландії та Нігерії. До Африки інфекцію привіз італієць. У Франції кількість хворих уже 38. Тим часом медичні маски стають чи не найпопулярнішим товаром у світі у південній Кореї, де нині понад 2000 тисячі заражених, і померли 13 людей, за ними шикуються у довжелезні черги. Масове виробництво масок налагодив Ірак, Ну, продавати їх по всьому близькому сходу в аптеках Нью-Йорка ледь встигають здовольнити попит. Влада США заспокоює для паніки. Підстав немає ризик захворіти для американців залишається низьким, як напередодні сказав президент. Але ми готові до будь-якого розвитку подій. Обіцяю, на захист американського народу від недуги і надалі будуть кинуті усі ресурси та можливості федеральної влади. Підписуйтесь на канал фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.